20 в Україні. Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Тупцювання біля фінішу. Що заважає ЦВК оголосити результати виборів? І чи встигнуть до 5 серпня? На свій страх і ризик. У річках Миколаєва заборонили купатися. Чому небезпека не зупиняє людей? Майже як у столиці. В Ужгороді вкотре здорожчав проїзд. За що беруть гроші і якою буде відповідь пасажирів? За будь-яку ціну. Брекзит загрожує Великій Британії додатковими видатками і втратою території. Чи зупиниться Лондон? Литовський Чорнобиль. Як Балтійська держава заробляє на популярності серіалу про події в Україні? На фінішній прямій у Центральній виборчій комісії завершують приймати останні протоколи з мокрими печатками з мажоритарних округів. Процес затягнувся через численні позови, кажуть у ЦВК. Чим іще запам'ятаються позачергові парламентські вибори 2019? В матеріалі Даніїла Снісара. Лічені дні відділяють Центр виборчком від дедлайну. 5 серпня – крайній термін, коли ЦВК має офіційно завершити підрахунок результатів голосування на позачергових парламентських виборах. Втім, навіть після цієї дати можливі зміни, адже у судах нині точаться баталії щодо оскарження результатів на 6 округах. Каруселі, вкидання бюлетенів, підкуп виборців. І це не всі порушення, про які заявляють на проблемних мажоритарних округах. Здебільшого кандидати в судах вимагають перерахунку голосів. Так, наприклад, на 198-му окрузі заново підрахувати результати мають члени 15 дільниць. У ЦВК звітують, від дня голосування до судів надійшло понад 70 позовних заяв. Загалом було подано 74 позови у 23 одномандатних виборчих округах, які стосувалися питання протоколів про підведення підсумків голосування. З цих 74 позовів у задоволенні 42 було відмовлено, 5 було залишено без розгляду, 14 задоволені і 13 на зараз перебувають у провадженні. У Центрвиборчкомі наголошують, якщо рішення від судів надходитимуть і після 5 серпня, будуть їх виконувати. Закон це дозволяє. Що ж до самих перегонів, цього разу вони встановили антирекорд. За усю історію незалежної України зафіксована найнижча активність виборця – менше як 50%. Також уперше голосування відбувалося влітку. У сезон відпусток це теж вплинуло на показник. Політики ж виборчу кампанію називають найбруднішою. Не був побитий рекорд на оновлення Верховної Ради, тому що близько 80%, але у нас колись був рекорд оновлення Верховної Ради у 94-му році, тоді було оновлення на 84%. Ця Верховна Рада не змогла побити цей рекорд. Якщо по цифрам, побив рекорд по кількості жінок. В цій Верховній Раді кількість жінок справді є більше, ніж минулій Верховній Раді. Власне кажучи, взагалі це є таким своєрідним рекордом для нашої України. Беззаперечний рекорд за кількістю депутатських портфелів, які отримає у Верховній Раді 9-го скликання, одна політична сила – «Слуга народу», завдяки перемозі на більшості мажоритарних округів, матиме одразу 254 мандати. Це дозволить партії створити монополію під час ухвалення законопроєктів, і коаліція в такому разі не обов'язкова. Фракція формувалася достатньо так в авральному порядку, і списочники, і ті, хто йдуть по мажоритарці. І от ключове питання, як вони далі будуть, знаєте, себе поводити. Я навіть більше хочу сказати, що я вважаю, що оцей ріксус в Трускавці, який зараз відбувається, тренінг, це насправді вивчення самих депутатів. В самій партії думають, хто кого ми набрали, хто ці люди. І досі зберігається інтрига щодо кандидатури на посаду прем'єр-міністра. Мовчать і у провладній партії, і в офісі президента. Хоча й не приховують, майбутнього очільника уряду оберуть за погодженням гаранта. Процедура прописана законною, скільки би ми з вами тут не гадали, а я в такій же ситуації, як і ви. Живо, я знаю більше кандидатів, а яке рішення прийме президент, я не знаю. Треба взагалі зрозуміти, що в нашій команді всі рішення приймає президент. І різні слухи і домисли не мають жодної реальності. Кандидатуру прем'єр-міністра президенту вносить коаліція фракцій. Якщо буде створена коаліція фракцій, то це одна система координат. Тоді має бути коаліційна угода. Тоді мають бути прописані
ініціатори рішень. Коли ж новообрані депутати отримують посвідчення і займуть крісло у Верховній Раді, ані у ЦВК, ані в ОП прогнозувати не беруться. Кажуть, спочатку необхідно дочекатися оприлюднення остаточних результатів виборів. Тож сесійна зала парламенту залишиться порожньою принаймні до вересня. Даніл Снісер, Євгеній Камінський, подробиці, телеканал «Інтер». Запам'ятаються ці вибори і скандалами на виборчих округах. У 6-му апеляційному адмінсуді сьогодні продовжили розглядати справу щодо результатів голосування на 207-му окрузі. Нагадаю, за інформацією ЗМІ, кандидат від «Слуги народу» Максим Зуєв не мав права балотуватися, бо останні 5 років не проживав в Україні. Подробиці розкажуть мої колеги. Закон один для всіх. Акція протесту біля 6-го апеляційного адмінсуду триває другий день. Активісти вимагають скасувати реєстрацію Зуєва. На їхню думку, кандидат від «Слуги народу» порушив закон. Не проживаючи на території України 5 років, це виходить більше 260 днів, на території України він не проживав. Суд має прийняти рішення, таке, як і прийняв відповідно до Клюєва, до Шарія, про те, що Зуєва мають зняти з виборів. Розгляд справи продовжили з клопотання сторони позивача про відвід суддів. За словами адвоката, служителі Феміди відмовилися брати до уваги закордонний паспорт Зуєва. Отже, рішення може бути упередженим. Заявляю про відвід судового клепу в складі суддів головуючого Юдиченка, суддів Сокі, Ісаєнко від розгляду поточної справи. Однак представники ЦВК і кандидати від «Слуги народу» Зуєва клопотання про відвід не підтримали. Мовляв, аргументів не вистачає, та й розгляд справи може затягнутися. Всі заяви нема головного, це підстави для відмови. І вважаємо, що задоволення даної заяви призведе до необґрунтованого затягування справи. Ми проти того, щоб таким чином затягувати процес судовий, тому не підтримуємо. Врешті оголосили перерву майже на годину. Клопотання адвоката колегія суддів вважає безпідставною. Доводи представника позивача не підтверджують наявності прямої чи посередкової заінтересованості колегії суддів. А тому заявлений відвід відповідно до частини 4 статті 40 КАС України є необґрунтованим. Засідання суду вирішили продовжити без зміни його складу. Остаточне рішення у справі Зуєва мають винести близько опівночі. Андрій Кравець, Леоніда Борін. Подробиці телеканал «Інтер». Побили журналістів і потрощили техніку. Так розпочався позаплановий перерахунок бюлетенів у 50-му окрузі у Покровську. Хто бив журналістів і чому голоси вирішили перераховувати не в приміщенні ОВК? Про це далі. За рішенням суду, перераховувати бюлетені на виборчому окрузі номер 50 мали аж у суботу. Та члени комісії несподівано вирішили зібратися та ще й змінили місце підрахунку. Коли ж до приміщення намагалися потрапити двоє журналістів місцевого видання, їх просто побили. За словами постраждалих, до них вийшов політтехнолог міського голови Руслана Трибушкіна та насильно затягнув оператора в будівлю. А вже там журналістові завдали ударів, відібрали та розтрощили камеру, видаливши всі записи. Визволити оператора допомогли екіпажі поліції. Нашого працівника випустили, в нього були наявні ознаки того, що його били. У нього на лбу там царапини, спадини, синці, на ноші, на області грудної клітки. Так. І у нього дуже був морально подавлений стан, тому що у нього відіграли камеру. З камери витягли флешку, на якій був там матеріал, який ми сьогодні відзнімали на ОВК номер 50. Видалили весь цей матеріал, пошкодили камеру, його, я ж кажу, його побили, його пошкодили майно, йому погрожували. Йому казали, чи не боїшся там ти далі тут жити, і ти не знаєш, куди ти заліз. За словами журналістів, новина про те, що комісія вирішила зібратися, здалася їм підозрілою. Адже не раз членів ОВК ловили на спробах фальсифікації результатів на користь Трибушкіна, на вкиданнях бюлетенів і на вмисному пошкодженні протоколів. Прокуратура Криму відкрила провадження щодо суддів Верховного суду через колишнього голову апеляційного суду Криму Валерія Чорнобука. Про це повідомляє «Українська правда» із посиланням на власні джерела серед правоохоронців. Понад півроку тому Верховний суд скасував постанову парламенту про звільнення Чорнобука. Нібито через те, що голосів у Раді насправді було недостатньо. Тепер у прокуратурі стверджують, що встановили всіх депутатів, які голосували за звільнення Чорнобука. Нагадаю, Валерія Чорнобука підозрюють у державній зраді. Майже рік тому його арештували. Проте цього річ у червні звільнили із-під варт.
Житловий фонд країни готовий до опалювального сезону на 60%. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко під час селекторної наради з керівниками областей. Уже 1 вересня мають повністю підготувати дитячі садочки, школи та лікарні. Місцеву владу в уряді закликали пришвидшити темпи встановлення прибудинкових лічильників. А от чи не завищені тарифи на тепло, перевірить Державна аудиторська служба. Рішенням уряду прийнято про те, щоб перевірити підприємства, які на сьогоднішній день, встановлюючи тарифи, надають послуги. Я хочу повідомити, що безпосередньо 21 підприємство зараз буде перевіряти Держаудитслужбу для того, щоб ті тарифи, які встановлені на місцях, перевірити на їх ефективність і наскільки вони відповідають дійсності, що дійсно підприємство може встановити такий тариф. Можу зразу сказати, що попали в такий перелік саме ті підприємства, в кого є найвищий тариф за 1 гігакалорію. Починаючи від 1800, так, і 2300. Тому Держаудитслужба перевірить, наскільки ті витрати, які були задекларовані під час формування тарифу, відповідають дійсності. У Харкові вперше за 40 років почали робити капітальні ремонти в обласних медзакладах. Зараз робота кипить у дорослій і дитячій інфекційних лікарнях. Що вже встигли, бачили наші кореспонденти. Харківська обласна дитяча інфекційна лікарня. Напередодні сюди привели матусь з дітьми. Нещодавно тут завершили ремонт, завезли нові меблі і облаштували маніпуляційну кімнату. Замінили покрівлю та встановили сучасні вікна. Загальна вартість робіт – близько 40 мільйонів гривень. Фінансують ремонтні роботи Харківська обласна адміністрація та Європейський банк реконструкції та розвитку. Ці бокси будуть нести достатньо велику нагрузку по госпіталізації хворих, як корею, вітрянкою, особо опасними інфекціями, грипом, лихорадкою неясного генезу. Таких хворих дуже багато, і вони повинні перебувати в мельцерівських боксах, а перший етаж – це все мельцерівські бокси. Це спецбокси з виходом на вулицю, з усиленою ізоляцією. Кипить робота і в лікарні для дорослих. Діагностичне відділення вже за кілька місяців повністю оновлять. Ремонту тут не було 30 років. Палати були в такому, скажімо, не дуже хорошому стані. Був грибок на стінах, макрелі, поли. Було для хворих не дуже було уютно, скажімо так. За словами головного лікаря Віктора Нартова, проведення ремонту у лікарні добувалося кілька років. На листи до чиновників отримували єдину відповідь – грошей немає. Керівництво нашої області звертає увагу на медицину. Це пріоритетний напрямок. І Юлія Олександрівна ці питання курує, і тому у нас це все відбувається. Вже у жовтні тут планують завершити ремонт. Будівельники мають здати 18 боксів. У кімнатах уже оновлено від підлоги і до санвузла. У діагностичному відділенні інфекційної лікарні після ремонту вже працює рентген-кабінет. Тут за рахунок обласного бюджету замінили обладнання. Учитывая сейчас развитие компьютерной техники, то это была практически бесполезная техника в этом плане. Сейчас мы получили новый аппарат Калипса. Это современный аппарат. Капітальні ремонти та оновлення медичного обладнання провели коштом обласної адміністрації. Будемо продовжувати роботи, фінансування будемо залучати із різних джерел, і місцевих, я маю на увазі обласні, і, звичайно, міжнародних організацій. Звичайно, будемо дивитися по ступеню необхідності виконання цих робіт і зробимо так, щоб поступово ми відновили ці лікарні. Дійсно, роботи дуже багато, адже я сказала, що по 30-40 років не було комплексного і таких великих об'ємів робіт. Але будемо робити все для того, щоб рухатися і для того, щоб повністю на 100% виконати будівельні і ремонтні роботи і завершити ці об'єкти. На черзі на капітальний ремонт у Харківській області вже близько 70 лікарень. Константин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Бунт у селі на Закарпатті. Місцеві жителі їздять мітингувати в обласний центр, щоб справу про загибель місцевого хлопця не спустили на гальмах. Більше розкаже Мар'яна Марта. З самого ранку під стінами Закарпатського апеляційного суду кілька десятків людей. Це жителі села Свобода Берегівського району. Вимагають взяти під варту водія, котрий близько 2 тижнів тому збив насмерть їхнього 17-річного односельчанина Михайла Шеремету. Ним туди от кинуло прям,
не знаємо, що й робити. В той день хлопець повертався з другом додому з магазину на сільській дорозі. Прямо на нього налетів на мікроавтобусі місцевий житель Петро Томишинець. Постраждалий помер у лікарні від втрати крові. Водій з місця пригоди утік. Дзвонив у двері. Сказав, що його друга збила машина. Ми вибігли. Вони от тут лежали на мосткові. Один лежав, інший держав його голову. Ай, думаю, дитину вбило. Не з'явився звинувачений і на судове засідання. Напередодні його відпустили з-під варти. Після внесення застави у 50 тисяч гривень. У зв'язку з наявкою судове засідання прокурор та підозрюваного розгляд апеляційної скарги відкласти. Вважаємо, що даний первоначальне нарушення і дають основання для змінення йому міри пресечення у виді заключення під стражу. Ймовірний винуватець ДТП був на підпитку. Його батько запевняє, що син шкодує про скоєне, а втік, бо злякався. Однак на місце ДТП згодом повернувся, а на суд не з'явився, тому що його не повідомили про засідання. Нам дуже обідно, жалко, розумієте? Я не хочу спеціально щось таке погано зробити. Ну так сталося, не, розумієте, я пробачаю. Син, а син є вдома? Не дамо, то не погано. 17-річного Михайла Шеремета досі оплакують всім селом і кажуть, надалі ходитимуть на засідання, аби винного покарали. Кажуть, мені від них нічого не треба, так, як то кажуть, щоб понесли покарання. За вчинене ДТП підозрюваному загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. Купатися заборонено. Річки Миколаєва не придатні для відпочинку. Це висновок обласного управління Держспоживслужби. Показники шкідливих речовин у воді значно перевищують норму, проте людей це не лякає. Більше розкаже Марина Михайловська. Літня спека на Миколаївщині б'є рекорди. На термометрі – за 30. Найпопулярніші місця відпочинку – пляжі. Хтось засмагає у тіні, а хтось рятується від пекельного сонця у воді. Я купаюсь, щоб поплавати. Для здоров'я. Розтягнути позвоночник, отримати удовольствие. Втім, прозора вода не означає безпечна. В місцевому лабораторному центрі напередодні оприлюднили показники якості води в річках, які протікають у Миколаєві, Південному Бузі та Інгулі. Хімічне забруднення – явище традиційне та неминуче. Миколаїв розташований найнижче за течією, тож увесь бруд із ланів або підприємств стікає сюди. Найбільше занепокоєння викликає бактеріальне забруднення. Показник лактопозитивної кишкової палички у 4 рази вищий за норму. І причина не лише у високій температурі. Проблем додають самі городяни. У зв'язку з потеплінням вода не встигає самоочиститися. Це те, що скидається вище по течії. От. Ну і також і не виключено можливості наші несанкціоновані попуски, аварійні скиди. Ну, аварійних скидів начебто не реєструвалося, але самоврізки в каналізаційної мережі в Лівньовку, скид несанкціонований в річку, також призводить до забруднень. Великі показники забруднення фахівці реєструють протягом всього літа. Та от тільки жителі на рекомендації щодо утримання від купання не зважають. Пані Валентина на пляжі ледь не щодня впродовж всього літа. До водних процедур привчає і онуків, і жодних заборон не боїться. 20 років я купаюсь на берегу цієї ріки. І в то время, коли говорили, що холера, і ходили тут, дежурили. Ну, ви знаєте, за 20 років ні мої внуки, які четверо виросли на цій ріці, нічим не боліли, ні я. Так що я не знаю, які тут палочки. Та небезпека для здоров'я все-таки є. Навіть якщо воду не ковтати. Хто як сприйме, починаючи від алергічних вражень шкіри, от закінчується кишковими розладами. Причому ці кишкові розлади можуть бути як харчова токсикоінфекція, якщо то потрапило в харчі, там розвинувся збудник. Це може бути гастрити, гастроентероколіти, гастрокаліти, ну, будь-які інфекційні розлади шлунково-кишкового тракту. Тим часом місцева влада разом з відповідними службами, як і щороку, обговорюють шляхи вирішення проблеми. І купатися в річках миколаївцям в цьому сезоні не радять. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв.
Господарський суд столиці відклав підготовче засідання у справі рейдерського захоплення заводу з переробки сої «Каховка Протеїнагро». На сьогоднішнє слухання не з'явився представник позивача – компанії «Каховка Пром Агро». Керівників саме цього підприємства неодноразово звинувачували у спробах привласнити майно заводу. Тепер через суд вони вимагають визнати недійсним іпотечний договір, який у 2015 році законний власник «Каховка Протеїнагро» уклав із банком під заставу частини майна. Позиваються, зокрема, й до Мін'юсту. Захисники ж вважають позов безпідставним і заявляють, справу має розглядати суд за місцем розташування заводу. Багато питань стосовно їх позову, оскільки, по-перше, пропущені строки позовної давності, по-друге, притягнуто майже завуха підсудність саме Києва, тому що вони залучили як третю сторону і відповідача Міністерства юстиції України, мотивуючи це тим, що саме Міністерство юстиції України проводить реєстраційні дії. Незрозуміла мотивація, але зараз, до речі, суддя має винести рішення стосовно цього клопотання про заміну відповідача. Масштабне ДТП у Дніпрі. На швидкості близько 130 км за годину легковик врізався в маршрутку. Від удару мікроавтобус перекинуло. 11 пасажирів поранені. Водій легковика в реанімації. Відомо, що порушник втікав від поліцейського патруля. Напередодні він скоїв ДТП. І, за даними очевидців, сів за кермо на підпитку. Тепер йому загрожує до 3 років позбавлення волі. Навалился, упал, вышел, болят ребра, ключица. Когда ударила маршрутка, меня могло ударить стеной правой, вот так вот по плечу, и либо, значит, когда падал, как бы не сгруппировался. Двое из них в тяжелом состоянии, находятся сейчас в реанимационных отделениях. Это пациенты с тяжелой черепно-мозговой травмой, ушибами головного мозга, разрывами тканей лица и носа. В Ужгороді подорожчав проїзд у маршрутках. Тепер жителі Закарпаття платитимуть стільки ж, як і в столиці. Чи обґрунтована така вартість, дізналися наші кореспонденти. Плюс 2 гривні. Відсьогодні ужгородцям доведеться платити за проїзд 7 гривень. Містяни погрожують влаштувати перевізникам бойкот. Будемо ходити пішком. Я була в Одесі, я їхала 1,5 години за 7 гривень, а в Ужгороді 10 хвилин за 7 гривень. Востаннє в місті піднімали ціну минулого року, тоді вартість із 4 гривень зросла до 5. Ужгородці вважають таке рішення необґрунтованим. Кажуть, ціна не відповідає якості. Маршруток із кондиціонерами в місті лише 10. Інші 134 автобуси обшарпані як ззовні, так і всередині. По-моєму, навіть 5 гривень дорого для цих маршруток. Це просто що-то з чим-то. Коли ти їдеш і тобі дощ на голову капає, з зонтиком треба заходити, стояти чи як їхати. Літом точно так, як в сауні. Перевізники розповідають, уже 2-й рік не оновлюють транспорту, бо не мають грошей. Здорожчали ціни на пальне, на запчастини. 40% пасажирів – пільговики, а міська рада не виплачує в повному обсязі коштів за їх перевезення. У минулому році по факту було профінансовано тільки чуть менше 50% від наданих послуг. Перевізники звернулися ще в жовтні минулого року, коли, якщо пам'ятаєте, різко зросли ціни на паливо. І з того часу це питання весь час перекладувалося. Із необхідних 30 мільйонів перевізникам повернули лише третину. Міський голова каже, платять скільки можуть. Та наголошує, 7 гривень наразі оптимальна ціна. Протягом року ми, звичайно, зупиняли цей процес щодо підняття цін, тому що ми розуміємо, що це і соціальна напруга, і фактично це здорожчання послуг, і це десь і ми частково залазимо в кишеню громадянам нашого міста. У деяку виходила вартість розрахунку 8, а то і 9 гривень. Вплинні нашу економіку провели відповідну роботу також. Тим часом ужгородці вже зареєстрували петицію та просять скасувати здорожчання проїзду. Зібрали 900 підписів людей, які проти підняття тарифів. І ми несемо зараз здавати в міську раду. Звернення активістів зареєстрували. Розглянуть його на найближчому засіданні виконавчого комітету. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Полтавську область отруюють 2 гектари сміття. Звалище у селі Макухівка спалахнуло сьогодні вранці і досі горить. Пожежу ліквідують 40 надзвичайників і 10 одиниць спецтехніки. Та через велику площу загасити його непросто. На ситуацію відреагували у парламентському комітеті з питань соцполітики. Виконувач обов'язків голови Сергій Каплін запропонував спосіб вирішення цієї проблеми. Макухівка загорілася не тільки тому, що там є викиди метану.
які спричинили таке загоряння, а ще через розбірки окремих кланів, які знаходяться при керівництві міста за контролем над цим сміттєзвалищем. Загоряння Макуківського сміттєзвалища – черговий доказ того, що в місті Полтава немає ефективного керівництва. І потрібно негайно проводити вибори міського голови, оновлювати міську раду і обирати тих людей і того господаря міста, який би зміг запобігти, зокрема, таким явищам. Спільними зусиллями і вогонь гасити легше. На Київщині рятувальники провели навчання за участю американських колег. Як усе було, знає Юлія Жешко. На полігоні мобільного рятувального центру, що в Обухівському районі Київської області, зустрічали почесного гостя із США, генерал-ад'ютанта Нацгвардії штату Каліфорнія Девіда Болдуїна. Разом із заступником міністра внутрішніх справ України та головою ДСНС оцінили рівень підготовки надзвичайників. Імітовану пожежу ліквідували із землі, із повітря, залучили гелікоптери та іншу найсучаснішу техніку. За словами представника США, навчання залишили позитивне враження. Тепер, після побаченого, сторонам необхідно обмінятись досвідом. Представники Держслужби з надзвичайних ситуацій виконують свої обов'язки професійно. Ми обговоримо можливості нашої співпраці з ДСНС України для обміну досвідом та інформацією щодо певних тактик і практик. Однак не лише про досвід надзвичайників говорили сьогодні. Ми обговорюємо не тільки питання, пов'язані зі службою надзвичайних ситуацій. Крім того, він відвідував підрозділи Національної гвардії і розглядається питання розвитку тренінгового центру в Старе. Крім того, була зустріч з головою прикордонної служби. На території держави несе службу одночасно 2200 нарядів патрульної поліції у містах та селищах. Ряд підрозділів виконують роботу як піші патрулі Національної поліції, це спецпідрозділи або підрозділи ТОР. Генерал Нацгвардії штату Каліфорнія поділився з українськими колегами деякими тактичними навичками. У нас також є інші цікаві сучасні методи. Ми використовуємо дрони та безпілотники для того, щоб з повітря оцінювати масштаби пожеж, а також, щоб нанести координати пожежі на інтерактивну карту. Тобто використовуємо картографічні методи. Окрім того, сторони уклали угоду про співпрацю. На жаль, ми обмежені в часі, але я сподіваюся на те, що сьогоднішній візит генерала Болдуїна до Державної служби України з надзвичайних ситуацій, він стане таким потужним поштовхом для розвитку наших майбутніх відносин. Генерал Нацгвардії штату Каліфорнія зі свого боку запевнив, громадяни України можуть бути спокійними, бо на їхньому захисті професіонали. І додав, хоча угода про співпрацю поки що на словах, чекає українців із візитом у США. Ми розглядаємо питання проведення спільних заходів підготовки, обміну візитами. Запросимо українських колег до Каліфорнії. Хай подивляться, як ліквідують наслідки надзвичайних ситуацій у нас. Урешті-решт імітовану пожежу ліквідували за лічені хвилини. Однак візит американського делегата на цьому не завершився. Попереду зустрічі з представниками інших відомств МВС. Юлія Жешко та Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал Інтер. По Чорнобиль у Литву. Американський серіал, який нещодавно побив рекорди популярності у світі, спричинив справжній туристичний бум не лише в українській Прип'яті. Чому закрита литовська станція притягує іноземців наче магніт, знає Аліса Орлова. Інгалінську АЕС на сході Литви побудували ще за радянських часів, але свою роботу вона припинила у 2009-му. А цьогоріч, завдяки американському серіалу «Чорнобиль», вона отримала друге життя. Віднедавна інтерес до нашої станції значно виріс. Збільшилася кількість запитів на відвідування. Адже після серіалу ми стали значно відомішими. Туристи приїжджають звідусіль – Канади, Японії, Австралії, Іспанії, Чехії, Франції та багатьох інших країн. Відтак, перелік обов'язкових для відвідування місць у Литві поповнився ще одним об'єктом. Особливо туристів вражає сам реактор. Його досі не демонтували через брак коштів. От так. Коли ми вийшли сюди, екскурсовод розповіла нам, на чому саме ми стоїмо, стало трохи моторошно. Ще один неодмінний пункт програми – Фабіонікшес. Так називається район на півночі Вільнюса, який став живою декорацією Прип'яті для американського блокбастера. Творці серіалу, до речі, майже нічого не змінювали для зйомок.
Неподалік звідси живе людина, яка бачила справжню Прип'ять. Кестутіс Казлаускас – один із 7 тисяч ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. У далекому 1986 році 28-річним юнаком він будував греблю на річці Прип'ять для фільтрації радіоактивних елементів з річки. Наслідки опромінення відчуває і сьогодні. Проблеми зі здоров'ям ми відчули одразу. Опухли щитовидна залоза, підвищився тиск, стали випадати зуби. Навіть стоматолог не міг допомогти. Просто береш зуб і витягаєш. Тому ми вимагаємо від влади надання пільг, аби знизили для нас пенсійний вік до 47-50 років, а ще дотримувалися Паризької і Віденської конвенції. Втім, серіал HBO не тільки привів до Литви туристів, а й нагадав про ще одну проблему. Балтійська держава повністю відмовилася від атомної енергії 2009 року після призупинення Інгалінської АЕС. А от сусідня Білорусь на такий крок не пішла. Більше того, прямо на кордоні двох держав у місті Островець добудовується нова атомна електростанція. Ми вважаємо, що ця станція не повинна існувати, але ми зробимо все можливе для того, аби переконатися, що вона наноситиме якомога менше шкоди. Запуск 2020 року. Мінськ запевняє, станція буде сучасною і безпечною. У Вільнюсі цьому не вірять, але вдіяти нічого не можуть. Аліса Орлова, подробиці, телеканал Інтер. Міністерство охорони здоров'я тимчасово припинило фінансувати лікування українців, хворих на рак, за кордоном. Мовляв, гроші будуть лише з 2020 року. За статистикою, щодня в Україні стає на 10 онкохворих більше. Про один із таких випадків розповість Лариса Зубенко. Тут підключається система, і він практично завжди підключений. Вводяться ліки, хімія, антибіотики, промивки, тобто все, що потрібно для підтримки його. Шестирічний Кирило 5 років свого життя провів у лікарні. Коли хлопчику було трохи більше, ніж 1,5 роки, йому поставили діагноз – рак крові. Після курсу хіміотерапії недуга тимчасово відступила. Та за декілька місяців стався рецидив. Кирила знову пролікували, та марно. У березні цього року хлопчик потрапив до лікарні втретє. Пункції ділячі. Уколи, катетери, капають хімії різні. Хвороба прокинулася в організмі дитини вдруге, тож звичайної хіміотерапії вже недостатньо, впевнені лікарі. Потрібна трансплантація кісткового мозку від неродинного донора. Він пройшов уже 5 інтенсивних хіміотерапевтичних блоків, знаходиться в стані повної костно-мозкової ремісії по основному заболіванню. Но могу единственное сказать, что радикальным методом излечения, единственным для этого ребенка, является проведение трансплантации костного мозга от неродственного донора. Оскільки такі операції в Україні досі не проводять, мати Кирила знайшла клініку у польському Бидгощі. Тамтешні лікарі погодилися допомогти лише за умови повної передоплати – 134 тисячі євро. За 2 рецидиви це єдиний шанс на майбутнє його життя. Ми змушені звертатися до звичайних українців, небайдужих українців, які і так дуже багато років підтримували нас фінансово, тому що це дуже дорого, дуже тяжко. Родина вже виснажена, скоро буде 5 років, як ми боремося з цією недугою в Україні. Просимо допомогти нам зібрати в короткі терміни ці кошти, тому що я розумію, що я не маю в мене звідки їх взяти. По допомогу родина звернулася до благодійного фонду «Таблеточки». Це дуже велика сума для однієї сім'ї, для мами Кирюши, Наташи, а для большого количества людей эта сумма уже совсем не такая большая. Любой взнос, любое пожертвование, 5 гривен, 10, 50, 100, они все приближают Кирюшу к поездке в Польшу, где он наконец-то сможет победить рак, победить болезнь. Допомогти Кирилу можете и вы. Необхідні реквізити зараз на екрані. Детальну інформацію можна знайти на сайті подробиці.ua у розділі «Ми допомагаємо». Лариса Зубенко та Богдан Савруцький. Подробиці. Телеканал Інтер. Дипломат, бізнес-леді та дружина мільярдера. Американський сенат затвердив нового посла США при ООН. Чого чекати від Келі Крафт і що вона каже про Україну та Росію? Дмитро Анопченко склав портрет людини, яка отримала ключову для американської дипломатії посаду. Тепер це вже офіційно. Сенат затвердив посла США при Об'єднаних Націях. Залишилося тільки скласти присягу, і Келі Крафт з'явиться в залі Ради безпеки ООН. Що ж про неї відомо?
57 років. Останнє місце роботи – посол США в Канаді. В адміністрації вона на хорошому рахунку, особливо після того, як Канада, США і Мексика уклали нову торговельну угоду. Замість договору нафта, що залишився у спадок від Обами і був розкритикований Трампом як невигідний для країни. Чоловік Келлі – вугільний магнат і один з найщедріших донорів-республіканців. У 2004-му вона підтримувала Буша-молодшого. І в період його президентства вже працювала в представництві США при ООН на другорядній посаді. Тепер повернеться як перша особа. Колеги-дипломати кажуть, місіс Крафт дуже відкрита, неконфліктна і, попри мільярди чоловіка, вельми скромна у спілкуванні. ЗМІ довго шукали компромат і все, що відшукали, так це дані, що посол Крафт сумувала за родиною і занадто часто літала додому з Оттави. За 15 місяців роботи в Канаді здійснила 128 поїздок в Штати, а за правилами Держдепу амбасадор може бути відсутнім на робочому місці максимум 26 днів на рік. Конгрес ці дрібниці не збентежили. 56 голосів за і тільки 34 проти. Така підтримка, зокрема, і завдяки заявам, які Келлі Крафт зробила на сенатських слуханнях, коли її кандидатуру тільки розглядали. Я не збираюся бути другом Росії, яка нам не друг, і підриває наші позиції за будь-якої можливості. Повірте, я буду ясно бачити їхні дії і розуміти, де ми можемо взаємодіяти. Але ми повинні захищати Україну і усвідомлювати, що вона потребує захисту. На слуханнях в Сенаті Крафт особливо підкреслювала, чинна адміністрація ввела стільки санкцій проти Москви, як ніхто в історії. І вона прихильниця того, щоб Вашингтон продовжував санкційний тиск. І тепер важливо, щоб дипломат стримала слово. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Дорогий Брекзит. Британський уряд виділяє додатково ще понад 2 мільярди фунтів на підготовку до виходу з ЄС без угоди. На що підуть ці гроші та чому Північна Ірландія погрожує відокремленням від Великої Британії, розповість Світлана Чернецька. Вона в Лондоні. Ще понад 2 мільярди фунтів з'їсть Брекзит. А загалом на вихід з ЄС Лондон витратить понад 6 мільярдів. Це, приміром, вдвічі більше, ніж піде на охорону здоров'я з українського бюджету цього року. Ці гроші необхідні для підготовки до так званого жорсткого Брекзиту, коли Британія піде з ЄС без жодних домовленостей. Щоб уникнути проблем для бізнесу та торгівлі, уряд планує значно покращити роботу на митницях та в портах. Зокрема, наймуть додатково 1000 прикордонників. Щоправда, часу на це вже геть катма. До Брекзиту залишилося всього 92 дні. Чого нам бракувало, то це пришвидшення зусиль, аби бути певними, що 31 жовтня ми дійсно готові до Брекзиту. І, звичайно ж, для цього потрібно більш фінансування та підтримка в певних пріоритетних сферах, адже наш уряд абсолютно непохитний. Коли настане 31 жовтня, ми виходимо з ЄС. Майже півмільярда піде на закупку закордонних медпрепаратів. Щоб не сталося перебоїв з постачання, ліками збираються забити сховища. Тим часом ідею Брекзиту без угоди розкритикували у Північній Ірландії. Місцева партія Sinn Féin пригрозила прем'єр-міністру. Мовляв, проведуть референдум про відокремлення від Британії у разі жорсткого виходу з ЄС. Ми чітко сказали Борису Джонсону, що Брекзит без угоди буде катастрофою для економіки, благополуччя, політики та миру в Північній Ірландії. Тож ми чітко заявили, що буде немислимо в таких обставинах не дати людям можливість вирішити своє майбутнє. Sinn Féin – партія, що виступає за єдину Ірландію. А після виходу з ЄС ця ідея буде ще привабливішою. Адже північноірландці у більшості проголосували за те, щоб залишитися в ЄС. А це стане можливо, якщо регіон відокремиться від Британії та увійде до складу Ірландії, яка залишається членом Євросоюзу. У будь-якому разі очевидно, що день Брекзиту не стане кінцем кризи Україні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Франція, Австрія, Данія, а тепер ще й Нідерланди. У черговій європейській країні відсьогодні заборонено з'являтися у громадських місцях із закритим обличчям. Який штраф загрожує жінкам у паранджі? І чому деякі політики вважають цю заборону непотрібною? Тетяна Логунова розкаже.
У громадські місця з відкритим обличчям. У Нідерландах відсьогодні почав діяти закон, який забороняє носити елементи одягу або головні убори, що закривають лице. Це передусім мусульманські бурки та нікаби, а також мотоциклетні шоломи, лижні маски і балаклави. З'являтися із закритим обличчям відтепер заборонено у державних установах, громадському транспорті, навчальних і медичних закладах. Порушників можуть попросити відкрити лице і у разі відмови оштрафувати на 150 євро. Втім, хто буде стежити за дотриманням нового закону, поки не зрозуміло. Закон є, втім, його реалізація під великим питанням. Медики, наприклад, вже заявили, що не відмовлять у допомозі, якщо пацієнтка або пацієнт з'являться на порозі лікарні з закритим обличчям. Водії громадського транспорту та контролери теж пускатимуть порушників у автобуси та потяги. Їх цікавить тільки наявність квитка. Не хоче займатися контролем і поліція, мовляв, у неї є важливіші завдання. Новий закон уже розкритикували не тільки представники мусульманських громад, а й мери великих міст. Очільники Амстердама, Роттердама та Утрехта вважають його непотрібним і наводять цифри. Із 17 мільйонів жителів Нідерландів бурки та нікаби, які повністю закривають обличчя, носять максимум 500 жінок. А у лижних масках та шоломах у громадських місцях з'являються взагалі одиниці. Тетяна Лугунович, Слав Фролов. Подробиці Європейське бюро телеканалу Інтер. Довгоочікувана висадка на землю. Італія нарешті дала дозвіл зійти на берег утікачам, яких у сицилійський порт ще минулого тижня доправила берегова охорона. Чому чекали так довго і що змусило Рим змінити думку, знає Ірина Іванова. Тиждень на кораблі. Таке випробування пройшли більше як сотня втікачів, яких судно Бруно Грегоретті підібрало поблизу лівійського узбережжя. Пришвартувалося на Сицилії і на тому все. Зійти іммігрантам на берег дозвіл влада не дала, навіть попри те, що корабель належить італійській береговій охороні. Південна Італія давно нарікає на те, що не може більше приймати утікачів. За словами урядовців, політика ЄС перетворює країну на міграційний центр Євросоюзу. Тож без згоди інших держав прийняти до себе переселенців, відмовляється впускати кораблі, які доправляють до італійських берегів, врятованих у Середземному морі. Цим 135 вихідцям з Африки пощастило. Ще до офіційної згоди влада дозволила зійти на берег вагітній жінці, її двом дітям і чоловікові, а ще всім неповнолітнім. Решта чужинців тиждень чекали своєї долі на судні. Урешті розподілити їх між собою згодилися кілька країн ЄС. 5 європейських країн – Німеччина, Португалія, Франція, Люксембург та Ірландія – разом із деякими структурами Ватикану розділять відповідальність і приймуть 116 іммігрантів, які досі перебувають на борту цього корабля. На те, щоб їх переконати, знадобилося кілька днів, бо вони добрі та щедрі тільки тоді, коли йдеться про чужі порти. Я даю дозвіл зійти на італійську землю, оскільки ці втікачі не стануть тягарем для наших громадян. Із тими, хто висаджує чужинців без дозволу, італійці не жартують. Досі під слідством Карола Ракете, капітан німецького рятувального корабля, яка наприкінці червня висадила в італійському порту близько 50 утікачів. У Німеччині ця історія викликала хвилю підтримки активістки та її вчинку у рятунку мігрантів, які сотнями гинуть у воді. Драма з іммігрантами на Бруно Грегоретті теж розгорнулася буквально за кілька днів після того, як біля берегів Лівії затонув дерев'яний човен з біженцями. Потонуло понад 150 людей. Це найбільша катастрофа за рік. Від початку року понад 600 людей загинули в Середземному морі. Такими темпами до кінця року жертв буде за 1000. Така статистика зберігається шостий рік. Цим навряд можна пишатися. Щойно ЄС вирішив долю бранців на Бруно Грегоретті, як влада Італії зупинила біля своїх територіальних вод рятувальне судно «Алан Курді», назване в пам'ять про загиблого сирійського малюка, який став символом трагедії біженців. Корабель прямував до Лампедузи. На борту 40 людей. Серед них двоє немовлят, двоє вагітних і стільки ж дітей молодшого віку. Міністр Сальвіні в'їдливо наголосив, що судном оперує німецька неурядова організація, а отже капітан знає, куди воно повинно плисти. Проте точно не в Італію. Ірина Іванова, Вадим Свиридонов. Подробиці Європейське бюро телеканалу Інтер. Ну і насамкінець про те, які нові випробування підготувала погода для Європи, дізнайтеся із нашого огляду.
Велика Британія подекуди перетворилася на маленьку Венецію. Північ Англії потерпає від повеней. Висока вода наробила лихо у графствах Чешир і Манчестер. Усе через те, що зливи не вщухали від вихідних, а напередодні за добу випала місячна норма опадів. Затопила дороги, залізничні шляхи. Кілька десятків людей довелося рятувати із затоплених оселі автомобілів. На кінець тижня синоптики прогнозують теплу і суху погоду. Схожа ситуація і в Німеччині. Грози і зливи призвели до підтоплень у північних регіонах країни, зокрема і в Берліні. Там тимчасово оголосили надзвичайний стан через негоду. Уночі рятувальники виїжджали на виклики понад сотню разів. Люди скаржилися на затоплені підвали і повалені дерева. За прогнозами метеорологів, далі шторми рушать у Східну Європу, до Польщі, Румунії, а також Словаччини і Хорватії. Європейська спека відступила на північ, досягла Гренландії, другого за площею льодовика на планеті. Через високі температури він почав танути рекордними темпами. За липень цього року Гренландія втратила 160 мільярдів тонн криги. Цього виявилося достатньо, щоб рівень океану по всьому світу піднявся на пів міліметра. Дим від пожеж у російському Сибіру досяг Америки. За даними НАСА, його зафіксували у небі над Аляскою і Канадою. Ліси в Росії горять уже понад тиждень. Полум'я охопило майже 3 мільйони гектарів. Це приблизно стільки, як площа Бельгії. Надзвичайний стан оголосили на всій території Іркутської області та Красноярського краю. Тамтешня влада гасити пожежі спершу відмовлялася. Мовляв, у цьому немає сенсу. Напередодні ж у Сибір відправили авіацію Міноборони. Рятуватися від спеки й нагоди у підземному Версалі пропонують у Франції. Так називають печеру Грот-де-Каналет, що в Піренеях. Температура в ній майже незмінна протягом року – плюс 14 градусів за Цельсієм. Щосерпня тут влаштовують своєрідний фестиваль. Підземне склепіння підсвічують казкову ілюмінацію. А ще влаштовують концерти класичної музики, бо стіни печери забезпечують ідеальну акустику. Від правосуддя не втечеш. Від сьогодні в Іспанії ловитимуть водіїв-порушників за допомогою дронів. Безпілотники стежитимуть за найбільш аварійними дорогами, а також працюватимуть там, де багато мотоциклістів, велосипедистів і пішоходів. І фіксуватимуть порушення. Також дрони будуть використовувати у спеціальних операціях поліції. За розвитком подій стежте на нашому сайті. Подробності UA. А у мене поки що все. Гарного вам вечора і до зустрічі.